Доброго дня. Продовжуємо повідомляти новини на Суспільному. На підприємстві «Гуала Кложерс Україна» прокоментували суботній вибух на виробництві. Цитую, виконувалися роботи по лабораторно-інструментальним вимірюванням. Під час проведення цих робіт внаслідок порушення техніки безпеки працівником сторонньої організації, що здійснювала такі виміри, в присутності інженера з охорони праці заводу відбулося прорізання отвору у технологічному каналі, що призвело до загорання та вибуху. На підприємстві розпочата перевірка цього випадку, яка дасть остаточні висновки щодо причин та обставин події. Про ці висновки буде повідомлено додатково. Кінець цитати. Це лист до нашого телеканалу надіслав директор БФ «Технологія» Григорій Петренко. Пояснити, які саме роботи виконувалися, відмовився, сказав, що не уповноважений цього робити. Про стан травмованих повідомив головний лікар Сумської обласної лікарні Володимир Горох. Троє в реанімації, троє в опіковому. Одного в край важкий стан, двох важкий стан, тих, що в реанімації, жінка ще й чоловік, а в опіковому стан середньої важкості. За словами Володимира Гороха, двох травмованих сьогодні транспортуватимуть до Харківського опікового центру. Детальніше про це у наступних випусках. Нагадаю, вибух на підприємстві стався близько 11 години в суботу 28 вересня в цеху металізації. Його площа – 400 квадратних метрів. За інформацією рятувальників, після вибуху почало горіти обладнання, облицювання та утеплювач стін приміщення. Причини вибуху зараз встановлюють у поліції. Виробництво «Гуала Кложерс Україна» знаходиться у Сумах на вулиці Лініна, 18. Засновано воно було у 2018 році. На ньому виготовляють гвинтові алюмінієві ковпачки, винні алюмінієві ковпачки, також ковпачки для мінеральних вод і медичного призначення. Додам, 27 вересня на Сумщині також стався вибух на виробництві. У приватній пекарні в Шостці в результаті нього травмувалися троє людей. Двох з них сьогодні мають доправити до опікового відділення Сумської обласної лікарні. Сьогодні, 10 хвилин тому, в Зарічному районному суді почали слухати справу заступниці міського голови Сум Альони Дмитрєвської. Національне агентство з питань запобігання корупції склало два протоколи про вчинення нею правопорушень, пов'язаних з корупцією. Таку інформацію оприлюднило НАЗК на своєму офіційному сайті. Два попередні рази засідання відкладали, заступниця міського голови до суду не з'являлася. Якщо провину жінки доведуть, їй загрожує штраф у розмірі до 13 600 гривень або позбавлення права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю строком на один рік. У Сумах відбулася акція до Міжнародного дня нечуючих. У програмі заходу майстер-класи із жестової мови, виступи колективів. Як усе було та для чого збиралися, знає Тетяна Юхта. Души свои от всех прятали, но доверялись нам. Я хочу, щоб, щоб я чув ушками, щоб в мене зараз імпланти. Я просто імплант, мені які батьки зробили імплант. І я хочу більше чути ушками. Хочу, щоб мій братик або сестричку. Я хочу там мобільки, там какие-то телефони. Яким стати в майбутньому хочу? Куди я вирішу, так? Я хочу стати які там директора. Є деякі проблеми, мабуть, психологічного характеру, коли дитина вже підросла. І часто в неї виникає питання, чому так, що інші діти чують без апаратів, а я, власне, без апарата чути не можу. Це дуже складно, як батькам, але все рівно ми йому говоримо, що краще чути так, аніж не чути взагалі, тобто спілкуватися жестами. У минулому році ми віддали свою дитину до звичайної школи, до цього вона ходила в спеціалізовану школу. Тобто, власне, для більшості дітей це була якась диковинка, тобто, що це в тебе за шнурки, чому так, чому то все. Власне, це, мабуть, дуже впливає на дитячу психіку. Далі учасникам акції показали, як спілкуватися за допомогою жестів. Слово «дякую». Будь ласка, не соромтеся, це дуже… Дякую.
А доброго вечора. Так, виключаємо світло і кажемо доброго вечора. Ми танцюємо. Сьогодні дочка буде танцювати на такому заході приємному. Діткам допомагати завжди. Завжди раді. Це таке болюче, бо діткам хочеться допомогти. Виступає дочка. Донька виступає. Такі акції, вважаю, частіше треба проводити. І діти хай розвиваються. По можливості питаємося. По можливості намагаємось допомагати. Позитивно ставимось до акції. Відгукнулись, прийшли з радістю і діти, і ми. Ми вирішили, що нам теж потрібно більше інформувати в нашому місті про проблеми, з якими стикаються люди з порушенням слуху, і привернути увагу, що вони є. Кожна дев'ята людина в Україні, в світі має порушення слуху. Порушення слуху наступає або через хворобу, або через якусь травму, або це вроджене. В місті Суми, Сумській області, проживає близько 2000 людей з порушенням слуху, але статистика ведеться дуже неякісно. Під час благодійної акції збирають гроші для діагностичного обладнання для дітей з вадами слуху. За інформацією організаторів, його ціна близько 140 тисяч гривень. Тетяна Юхта, Андрій Гращенко. Новини на Суспільному. Суми. За інформацією Анастасії Макаренко, організаторки акції, під час заходу зібрали 2170 гривень. Спортивні змагання літніх людей розпочалися в Сумах. Вони відбуваються під час п'ятиденного фестивалю, приуроченого до Міжнародного дня людей похилого віку. Я буду кидати м'ячик. У минулому році вибирала перше місце, кинула майже 6 метрів. Остання кидала. І якось так вийшло. Не готувалася. Я спортивна людина. Усе життя займалася легкою атлетикою, волейболом, баскетболом, в циркову студію ходила. Це і біг, це і будуть дартс, це будуть шашки, це буде настольний теніс. Всі види спорту, які доступні людям поважного віку. І вже в минулому році більше 100 людей було, і на цей рік ми також запросили всіх бажаючих, і я думаю, близько 150 осіб буде і цього року. Детальніше про це у наступних випусках і до інших спортивних подій. Кубок України та чемпіонат міста Охтирки з мотокросу влаштували вчора на Сумщині. Змагання присвятили 45-річчю Охтирського мотоклубу. На мотокросі побували мої колеги. Кубку України з мотокросу участь взяли 80 учасників 6 областей України. Наступний чемпіонат влаштують навесні та присвятять його 30-річчю траси. Це класики 250 12-го року випуску. Траса дуже цікава, тут вперше за цей час, але дуже-дуже цікава все ж. Але погода трохи, як би це мовити, дала задню нам. Ну, для глядачів, певно, цікавіше, коли хтось падає, для нас, ну, не дуже. Ну, як є. Мотокросом займаюся з самого дитинства, взагалі, самого-самого. А траса, як завжди, гарна. Тут, я вже не пам'ятаю, який я тут раз, як не 20-й. Погода не завадила, таки, якби трошки ночі цей дощик пройшов, щоб пилюка, було б краще. Ну, а так, взагалі, так гарно, що пилюки немає. І так, це саме... Злісний ворог мотокросу – це пилюк. Хотілося б на перше місце, ну дуже важко, там є себе. Дмитро Кузьменко займається мотоспортом 3 місяці. Їздить на 250-кубовому Кавасакі 2018 року. Положительних маса емоцій. Ну, це спорт. Багато позитивних емоцій. Це спорт для сильних. Мені це дуже подобається, приносить задоволення. Траса цікава, незвичайна, у той же час класична. І в тим же временем класична. Виступає тут мій друг в класі колясочників, так, 10-м номером Охтирка. А я бивший мотоспортсмен. А скільки ви років займалися? Займався я з 15 років, десь 16-м, ні, 16.
залюбки відвідали цей захід. Нам дуже приємно, дуже гарний виступ, дуже є на що подивитись. Хочеться, щоб такі змагання, такі заходи, як можна частіше, проходили в нашому місті. Охтинський мотоклуб був заснований в 73-му році, в 74-му команда виїхала перший раз на змагання. І з цього часу ми вийдемо відлік наший, коли він був заснований. У кубатурі мотоциклів 50, 60, 85, квадро діти, це їдуть хлопчики і дівчатка, там розділений клас, потім клас хобі і клас опен. Також буде клас мотоциклів під байк, повітряне охолодження розділений на два класи, 125-250, і мотоцикли з колясками, який називається екіпаж. Каріна Король, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Сумщина. Більше новин о 17-й годині. Гарного вам дня!